Так? Ну, да, от, дивіться, яка слабкість, да, на основі розуму цього, можна висновити, що алгоритм на перший погляд, так, виглядає достатньо, ну, на просто, на тривіально, да, знакам незалежності, там, кореляція спостерігається, зв'язок статистичний, між сумою знаків у сусідньому такті і деякою лінійною послідовністю. Сама грама, ну, плохо корелюється з лінійною, да, рекуляторною. А от сума знаків грама у сусідньому такті, от з такою лінійною рекуляторною, да, корелюється певним чином, де, значить, як саме, да, наскільки сильно визначається розподілом цього шуму. Ну, справа в тому, що, як правило, цей шум не є рівномірним. Взагалі, достатньо непросто знайти підстановку сильного, щоб він був рівномірним. Якщо додати, якщо може хтось вам розповідав, Михайло Миколаївич розповідав, про паралельні перепайки чи підстановки, так звані, значить, дефекта нуль, да? Чи про задачу гарні чи хороші підстановки. Ну, задача дуже відома, задача дуже складна. І, значить, розв'язання її тут багато. Там математиків вітчизняних прикладалися, да, свого часу, починаючи з радянських часів. І, зокрема, Ігор Миколаївич Коваленко, да, певних там десь успіхів. Просунені вперед в розв'язанні цієї задачі. Задача така, наскільки є підстановок, таких, що якщо додати до аргумента значення підстановки, то отримується відображення, що знову є підстановка. Тобто є там адмінова група вже, адмінова. Питання, як збудовані підстановки ці підстановки. Та, що нове відображення, да, яке ставить у відповідність елементу X, ось такий елемент, да, знову підстановка. Ну, такі підстановки виникли в дослідженнях радянських криптографів, там десь в 60-ті роки ще, в зв'язку з побудовою дискових шифраторів. У дискових шифраторах, там, от, якщо, значить, вона така, так би мовити, от, хороша, тобто, для сігма, оця, це нове відображення з новою підстановкою, да, то це послаблює там шифратор. Чи навпаки, вже я не пам'ятаю, навпаки, да? Вже може підсумати. Да, але от виникла задача в теорії дискових шифраторів. Да, і тут дивиться, що ми маємо. Да? Якщо сігма є хорошою підстановкою, да, для випадку, коли група є адитивною групою полі. Да? Ну що тут буде? Оце відображення теж буде підстановкою. А раз це підстановка, то що можна сказати про ці суми? Вони приймають усі можливі значення, при тому один єдиний раз зі зміною параметра U. Да? Ну, нехай U пробігає усе поле, да? Усі вектори будуть теж пробігати усе, при тому один раз на кожну ламенту. Зрозуміло? Да? Якщо таке відображення, як функція від У є підстановкою, да, то зміна У призводить до того, да, що цей вектор у І плюс І плюс І змінює всі свої значення, і при тому точно одне значення, точно один раз приймає кожен. Да. Тобто цей шум буде яким рівномірним.
рівномірно. Якщо ця підстановка сіма, да, ну, задовольняє значення, то стає такою, що для неї цельове відображення теж оцей шум буде просто рівномірно. Якщо, звичайно, у да, рівномірно розподілений випадковий вектор. Це означає, така взагалі була неможливою, да, щоб не можна було її застосовувати, для чого будувати, як вибирати сім'ю. А от саме таким чином. Але це не дуже просто зробити. Значить, ну, розробники слова 2.0, вірно, не мали на увазі, да, можливість побудувати таку атаку. Тому що розумілося після їх опублікування їх роботи, але там не багато часу пройшло. Да? І для пристановки, яку ми визначили у конструкції на нашого шифру, да, слов двоночі, спомог, оцей шум не буде рівномірним. Не буде рівномірним. І, в принципі, атака є можливою, і можна оцінювати, наскільки вона буде ефективною. Так, тобто, наскільки складно буде відновити початковий стан регістру, та розв'язуючи систему рівнів, наприклад, за допомогою переходу від неї та до бульової системи, як ми це робили на початку сьогодні заняття. Ну, тут от дуже цікава задача, та, значить, з'ясувати. Та, ну, наскільки нерівноймовірним буде шум у правій частині системи, що отримується от з цієї фігури, да, шляхом застосування функції світ. Застосувати світ, отримати нову систему, булаву, да, от у цій буловій системі, спотворення, наскільки вони будуть, ймовірності спотворень відмінні від однієї другої. Ну, я так боюся, що сьогодні ми не встигнемо це зробити, так, тому що там треба повичисляти багато чого, і треба пригадати те, що там з теорії блокових шифрів і криптоаналіз, лінійно, зокрема. Про лінійний криптоаналіз, так, елементи лінійних, таблиць лінійних апроксимацій, як ви знаєте, є, і число вилучення, так зване, бренч-набор, знайдено, так. От тоді буде проводити прості. Тобто, ви дивитесь, наступного разу, да, на наступному зверті, ми займаємося безпосередньою задачею, да, як, значить, ну, обчислити розподіл спотворень у правій частині системи, яка отримується от з цієї системи, да, шляхом застосування функції сил. І при розв'язанні цієї задачі, да, виявиться, що вона дуже близько пов'язана з задачами лінійного криптоаналізу, блокових шифрів. Да. Ну і буде зроблено, отримуємо висновок, як вибирати вузли заміни підстановчі, да, для алгоритму шифрування. І матрицю Т, да, щоб така атака, да, була, ну, найменш ефективною, наскільки це взагалі можливо. Да, щоб протидія такій атаці була, щоб вузли заміни і матриці, да, були спроможні протидії такі атаки, ну, найбільш ефективно, так? От це ми з'ясуємо, а одразу ж і оцінимо, да, вибір розробників алгоритму основ 2.0, наскільки він вдалим був, тому що вони не знали, як, ну, можна побачити з їх роботи, ну, вони робили багато речей дуже інтуїтивно, ну, вони є гарними фахівцями, так, це Йохансен, Томас Йогансен, швед, да, його ектор, його аспірант, власне. Йогансен один з найвідоміших фахівців цілялися. Тому Йогансен не може побудувати слабкі алгоритми. Але він не може знати, які атаки будуть застосовані після, да, того, як алгоритм з'явиться. Буде робити. Мій інтуїція тут не підвела розробників, да, але ми вже, да, знаючи більше, ніж вони, коли вони це робили, розробляли, бо там ми зможемо оцінити, ну, об'єктивно більш-менш, наскільки інтуїція їх не підвела, в сенсі спроможності шифру, потенції, рішати такі етапи.
Що є за питання? Можна питання. Ось ці постановці цієї задачі. У нас довільна група, чому її фіксуємо на початку? Хто? Ну, ось група, або група. У нас ця задача. Ми її фіксуємо, чи вона в нас довільна? Ні, вже задана. Але вона має в загальному випадку розв'язати для будь-якої шеї. Значить, дивіться, тут ситуація така. Значить, класична постановка цієї задачі про прибайки на найбільших хороших. Значить, вже плюс це просто задача. Тобто в класичному випадку додавання за модулом N. І треба шукати постановку, яка діє на множині чисел за модулом N. Значить, наскільки я пам'ятаю, значить, якщо N не парне, то взагалі немає їх. В принципі, да, немає. Якщо N парне, то вони є. І їх дуже мало. Дуже мало. Їх кількість, ну, відносна кількість. Ну, тобто, відношення кількості у симетричній групі на цій множині до потужності у шість. Та прямує до нуля експоненційно. Наскільки швидко? Є от на сьогодні роботи, де показано. Да? А потім, от, починаючи з цього, стали розглядати інші групи. Да? Так ось, значить, ну я можу вам, чи ви можете подивитись, от, є така робота. Серце вони. Є така робота. Вони дуже корисними, як кажуть, виявляються дуже корисними для застосування у блокових шифрах типу IDEA, тобто таких, що готуються саме за схемою LMS. Вони називаються в роботі ортоморфізмом. Там є приклади, коли вони існують і легко будуються ці ортоморфізми. Для додавання, ну, на групі розповідається модулу 2. Тобто прозерно було. Якщо вже F2 степені S плюс, є в роботі водоний приклад. Дуже такі зручні для застосувань цього ортоморфізму. Можна ще питання? А ось в цій схемі цієї атаки на Snow 2. Який в нас має бути обсяг відкритих цієї гамми, щоб у нас статистично значно було? Ну, ми повинні до цього питання дійти в кінці. Да, наприклад, тут результатом аналізу, да, як правило, є, зокрема, відповідь на це запитання. Скільки треба гами мати, да, щоб атака працювала надійно. Надійно, да? Ну, це залежить від того, який алгоритм розв'язання системи буде застосовано. Тобто ми побудуємо цю систему, ми можемо перейти до булавої системи. Є методи розв'язання безпосередньо вхідних систем, такого. І, значить, нам треба, щоб метод працював надійно і якомога швидше. Для методу максимальної правдоподібності кількість рівнянь буде, ну, не набагато більше, ніж кількість невідомих у системі. Тобто, в принципі, для інших методів кількість рівнянь потрібна набагато більша, але і вони працюють більше. Ну, от відомий факт, є система Булава система. Тобто,
Тобто від числа невідомих ліній нас залежить обсяг матеріалу лінії. Ну, є оцінки там навіть. От, там, замість того великих можна написати 2n логарифми. 2n логарифм 2. Там, можливо, це по великій від n замінити на таку величину. Ну, більш-менше пристична. Але дивіться, як від рівня шуму залежить обсяг. Да? Відхилення ймовірності від однієї другої, да? Мінус другої степені. Тобто обсяг буде тим більше, чим ближче шум до рівномірного. Да? І з наближенням перед однієї другої, да? Зростати обсяг буде квадратично від величини обратної. Да? До такого наближення. Ось. Тобто менші стільки, якщо менші стільки буде, да, то система просто не буде розв'язуватися надійно навіть методом максимум правдоподібності. Найбільш надійна, да, ну і найменш ефективна. В алгоритмах типу БКВ, про які ще ми поговоримо там, наступних разів. Да. Тобто у субекспоненційних алгоритмах розв'язання таких систем, матеріалу треба теж субекспоненційна кількість, щоб було. Да? Тобто, алгоритм може, ну там, мати ось таку складність, алгоритм Коваленка, наприклад, чи БКВ. Тобто складність розв'язання системи, ну це велике залежить від B теж. А матеріалу треба саме стільки ж. Якщо ви вважаєте розв'язувати повільно, але надійно, матеріалу так багато і треба. Якщо ви вважаєте розв'язувати систему значно швидше, з такою складністю, наприклад, ніж 2 степені, матеріалу буде набагато більше потрібно. Чому? Тому що якщо багато матеріалу, він достатньо випадковий, так би мовити, там події різні. Цікаво, відбуваються на такому виді. Тобто на великому обсягу даних, якщо ви маєте доступ до великого обсягу даних, там трапляються певні події, які сприяють розв'язанню систем. А на маленьких обсягах ці події не відбуваються так часто. Ну, тому ось така, така закономірність. Все тоді, так?